коли людина відпочиває в Анталії, є готельний гід, є готельні представники, і в жодному разі їм акти не підписали жодного про проблему. І людина приїжджає, вона безпорадна. В готелі кажуть, ми без власника готелі нічого не можемо, бо нас звільнять. Тобто є такі моменти, але це не в всіх країнах. Це переважно йдеться розмова про такі європейські країни, ні, там все чітко обумовлюється в договорі, все.